Сьогодні велелюдні акції відбулися не тільки у Європі, у Сполучених Штатах також у кількох містах вийшли на проукраїнські мітинги люди. Зокрема, велика акція відбулася у Вашингтоні. За нею слідкувала журналістка «Голосу Америки» Катерина Лісунова. Вона з нами наживо. Катерино, вітаю. Розкажи, будь ласка, скільки людей прийшло і як взагалі відбувався цей мітинг? Вітаю. Насправді мітинг там відбувся навпроти меморіалу 16-го президента Сполучених Штатів Америки Авраама Лінкольна. Це достатньо історична точка, тому що там свого часу мав історичну промову Мартін Лютер Кінг, і відбувались найважливіші мітинги взагалі Сполучених Штатів Америки. Зазвичай відбувалися саме на цій локації. Сьогодні ж ця локація була переповнена жовто-блакитних прапорів і великої кількості людей, які прийшли підтримати Україну, висловити свої вимоги, зокрема, організатори акції, а організаторами виступили різні громадські організації українські Сполучених Штатів Америки, зокрема, United Help Ukraine, організація «Разом», Український конгресовий комітет Америки та інші. І от за їхніми словами, вимогами і зверненнями до чинної влади Сполучених Штатів Америки, зокрема, були такі речі, як закриття неба над Україною або надання Україні достатньої кількості озброєння, яка б могла забезпечити це закриття неба над Україною. Також із одним із вимог, які були озвучені на офіційній сторінці цього сьогоднішнього мітингу, це розірвання усіх ділових відносин з Російською Федерацією, також відключення усіх російських банків від системи SWIFT, ну і більша допомога також гуманітарна для України. Щодо самого мітингу і кількості людей, то зареєстрували події безпередньо в Фейсбуці приблизно 500 людей підтвердили, що прийдуть, але на самі події було очевидно, що було людей насправді набагато більше і, можливо, десь навіть до тисячі. З приводу тих вимог, які звучали на мітингу, багато хто сподівався, що хоча б частину з них погодиться президент Байден виконати і озвучить це на своїй вчорашній промові у Варшаві. Як у Сполучених Штатах оцінюють цю промову, що пише місцева преса, що говорять експерти? Так чи інакше, ця промова характеризовується експертами і медіа американськими, що це так чи інакше була історична промова, тому що те, що відбувається зараз в Україні, така відверта російська атака на незалежну демократичну державу, є історичними подіями. І промова Байдена в будь-якому разі була історичною. Щоправда, обійшлась вона не без казусів, тому що деякі фрази адміністрації Білого Дому потім, так мовити, довелося і пояснювати, і казати, що, наприклад, що фраза Джозефа Байдена, що він не може залишатись при владі, адресуючи до Путіна, мали на увазі, що не лишатися при владі, а що не може продовжувати чинити такі дії, які він чинить проти інших держав. І ще раз Білий Дім наголосив на тому, що вони не можуть впливати на демократичну державу, не демократичну, а на будь-який вибір іншої держави, і що, мовляв, таку, що заяву Байдена неправильно протрактували. Але важливо зауважити, що раніше, буквально на днях, в Конгресі були засідання і слухання, де аналітики заявляли, що навіть якщо Путін зараз таки позбавиться своєї влади або внаслідок цієї війни, або після цієї війни, це не означає, що режим Російської Федерації зміниться. Тому що, за словами американських аналітиків, безпосередньо силовики російські можуть залишитись при владі, і сам режим може залишитись, і є велика, висока ймовірність, що він просто продовжиться іншою особою. Відтак, аналітики безпосередньо в Конгресі заявляють, що Білому Дому потрібно орієнтуватись на такі санкції, які будуть продовжуватись проти самого режиму, а не проти особистості Путіна. Дякую, Катерино. Катерина Лісунова, журналістка «Голосу Америки», була з нами наживо з Вашингтона, а ми тут, у Києві, продовжуємо наш марафон.